21 рік, місто Бриць, після Бриць, Київський вечірник. Дмитро Володимирович Зольцев підтримав судове засідання, заявник адвокатів, розглянувши відповідно судове засідання, скарга адвокатів Сави Леонори Володимирівни Терецької-Ляшка Олега Валерійовича, бездіяльність уповноважених осіб слідчого відділу Бриць руху НКР в Київській області щодо невнесення відповідальності про кримінальне правопорушення до відповідної реєстру судового розслідування, постановив зобов'язати уповноважену особу слідчого відділу Бориспільської групи МКП Київської області внести до єдиного реєстру судових розслідувань відповідальності за заявою Ляшка Олега Валерійовича про кримінальне правопорушення від 16 листопада 2021 року. Положення частини 3 статті 307 КПК України щодо заборони оскарження ухвали слідчого судді за результатом розгляду скарги на відання слідчого прокурора про не внесення відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР після отримання заяви до припинення правопорушення таким чином відповідає Конституції, є неконституційним звіт до рішення Конституційного суду від 17 червня 20 року. Повне тест ухвали оголошено 6 грудня 21 року, 8.30, 5.30. Дякую, засідання завершено. Очікуйте копії, зараз вам видадуть рішення. Дамо коментар. Просимо ще раз сказати про те, що було в тому включенні, яке рішення суду і як ставити рішення суду? Рішення суду безпрецедентне, ми вважаємо, тому що суд зобов'язав правоохоронні органи зареєструвати кримінальне провадження за нашою заявою, де ми звинувачуємо президента України Володимира Зеленського, вищих посадових осіб держави у вчиненні державної зради, зловживання владою і корупції. Правоохоронні органи, супереч вимогам закону, відмовились реєструвати це провадження. Ми були вимушені піти в суд. І навіть сьогодні, в свій день народження, на відміну від Володимира Зеленського, який святкує дні народження свого оточення на державних дачах за кошти платників податків, я у свій день народження борюся за те, щоб українців не грабили. І сьогодні з командою, з адвокатами ми прийшли до суду, і ми хочемо одного – справедливості. Ми хочемо, щоб мільярди коштів йшли на зарплати для українців, податки до українського бюджету, щоб Україна була енергонезалежна. Наші опоненти, президент Зеленський, його уряд, його влада проводять протилежну політику, яка веде до програшу України, до слабкості України, до збільшення бідності кожної української сім'ї. Мільярди доларів, які за 2 роки було потрачено на придбання російської білоруської електрики, це вкрадені в українців робочі місця, це вкрадені в українців зарплати, це вкрадені в українців бюджети. Відповідальність за це лежить персонально на Володимиру Зеленському, на його уряді, на його парламентській більшості. Ми вважаємо, що в діях пана Зеленського, його уряду, депутатів його парламентської більшості, містяться ознаки державної зради. Не можуть притомні, при здоровому глузді і з патріотичної позиції люди приймати закони, які роблять Україну слабшою, які роблять Україну залежною від країни-агресора і які дозволяють виводити з України мільярди доларів до російського бюджету. Це злочин, це державна зрада, це корупція, це зловживання. І правоохоронні органи повинні це розслідувати. І ми боремося, наша команда бореться проти цих фактів державної зради. Ми розуміємо, що сьогоднішнє рішення суду, де зобов'язано правоохоронців зареєструвати кримінальне провадження за фактом державної зради в діях президента Зеленського, це з одної сторони безпрецедентне рішення суду, як і все, що ми робимо, а з другої сторони це лише перший крок. Тому що далі має бути чесне, компетентне, неупереджене і професійне прокурорське розслідування. На превеликий жаль, сьогодні правоохоронні органи почасти виконують політичні замовлення і покривають злочини влади. Ми це бачимо від оцього страшного ДТП на Бориспільській трасі, яке кілька місяців правоохоронці імітують розслідування, а насправді допомагають депутату від партії влади, Слуги народу, уникнути відповідальності за цей страшний злочин. Ми бачимо злиту операцію по затриманню російських найманців, убивць, які уникнули відповідальності виключно через державну зраду у діях посадових осіб держави. І тому немає жодної гарантії, що правоохоронні органи будуть виконувати рішення суду і чесно розслідувати цю державну зраду у діях президента Зеленського і його оточення, коли вони запустили в Україну російську електрику. Але дорога оселить і душі. Ми почали цей шлях, ми доб'ємося справедливості і ми зробимо все,
щоб Україна не платила мільярди доларів до бюджету країни-агресора. Україна повинна платити власним громадянам, українці повинні мати в Україні зарплату, достойну роботу і можливість утримати свої сім'ї. В результаті політики президента Зеленського гроші українців йдуть на фінансування Росії, на фінансування Білорусі, на робочі місця росіян і білорусів. Це антиукраїнська політика. Ми боремося проти цієї політики. Дякую. Дякую, вітаємо. Дякую вам. Дякую.